14 червня відзначають День донора. Тож цього дня до обласної станції переливання крові у Кропивницькому завітали охочі стати донорами. У родині Аліметових здача крові – це сімейна справа. Розпочав традицію голова родини Геннадій. Чоловік розповів, що здає кров регулярно, раз на півроку. Родина вважає важливим, що так допомагає і хлопцям на фронті, та закликає усіх долучатися. Марина Аліметова говорить, що нічого страшного в цьому немає. Тобто це наскільки все легко, наскільки все безболісно, і ти виходиш і розумієш, Боже, ти от зараз не просто здав кров, ти зараз врятував життя людини, яка цього потребувала, яка десь в лікарні чекає цю кров. Спочатку треба просто переступити цю грань страху, мабуть, от цих вагань. Роман Соболь розповів, що кров можна здавати кожні 2 місяці. Донором може бути людина вагою від 50 кілограм, віком від 18 до 60 років, інколи до 65. Протипоказаннями є гострі респіраторні, ендокринологічні та онкологічні захворювання, гепатит Б, ВІЛ та сифіліс. Після татуювання та операції має пройти півроку, після видалення зубів – 10 днів. Напередодні та зранку не можна їсти жирного. Можна відварне, печене, нежирні сорти м'яса. Чай та каву – небажано. Кров ми повинні знову десь отримати. І тільки в цьому випадку нам завжди потрібні донори. Ми раді і будемо чекати донорів всіх груп крові, тобто неважливо, який резус негативний, позитивний за адресою міста Кропивницький, вулиця Преображенська, 88, напроти дитячої обласної лікарні. З понеділка по п'ятницю, з 8 до 12:30. Thank you.